була концертна програма для нашої загальноосвітньої навчальної школи ОП номер 1. Ви видите, що діти файно прийшли, файно сприймали програму, бо, як кажуть, русинська культура, русинське мистецтво, усе доситься до душі нашим дітям і нашому народові. Тут ми мали і трикутники, і маракас, ми мали і бубни, ми мали і бубенцята. Дуже файно розприймають, бо, знаєте, і це для них як розрядка. Муса їм мало і пограти на чомусь, а ще заєдно і ритм послухати, а ще й заєдно, як кажуть, приймати з нами участь у тих прекрасних, файних наших народних співанках. 108 інструментів роздали, але маємо 150. Ну і це за те, що колись ми ходили на Київ, там були великі школи, великі масиви. Там муса було брати тільки, бо там много було дітей по школах, бо до Київ. Зато маємо з запасом, наоборот, маємо з запасом, бо не дай Бог, бо не було такого, що дню дітині не устачило, а другу не захватило. А бо видите, що й нині якась дітина каже, бо дайте ми ще трикутник, бо я ще на другому хочу бавити. Та мусимо вникати, бо дітям було удобно, добре, бо все чувствували добре з нами на концерті.